Повертаюся до прямого ефіру. Працює студія «Спільно ТВ». В ефірі працює журналіст Дмитро Іванов. Знову було при завантаженні, злетіла картинка, але повертаємося. Дівчата наші, колеги, ви бачите, нашу другу камеру продовжують працювати на вулиці Горшевського і розповідати про те, що там відбувається зараз. Там продовжується протистояння. Ось вони підійшли до тих самих згорілих автобусів і транслюють картинку прямо практично з середини тих подій, які відбуваються. Це автобус, який стоїть ближче до правої сторони Грушевського, до житлового будинку, який там офісно. У нас на Майдані продовжує співати гурт «Божичі» і відомий його етноспівак зі своєї команди Валерій Годунець. Я намагаюся розповісти вам про останні події, найсвіжіші. Слідкую за тим, що відбувається в Твіттері, на «Українській правді». Є інформація про те, що в Києві рухаються колони на підмогу з західних районів України, а з східних переважно інформація надходить про те, що рухаються колони з внутрішніми військами чи Беркутом. Вітаю вас! Ясна варта! Цікава інформація. На Грушевського прийшов Кобзар, аби підтвердити історичну традицію, коли Кобзарі завжди були з народом на барикадах. Слава Україні! Ворог ще не спав, армати бігли, а ми наступали, пів до другої години. Армати бігли. Цифра, яка нічим не підтверджена, але зрештою називає, як є, близько 4 тисяч людей, пише один з дописувачів в Твіттері, зараз їдуть з Західної України на допомогу у Київ. Людей червого на кров текла рікою, остатнє слово говорить. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини. Очевидно, що зараз відбувається дійсно непомітний, але дуже серйозний переговорний процес між усіма ланками влади, тобто і влади, і опозиції. Кілька годин тому, збираючись сюди на ефір в студію «Спільно ТВ», в штабі зустрів людину, яка до останнього моменту навряд чи могла б тут з'явитися, але от ця ситуація, яка відбувається зараз, показувала, що вона там таки з'явилася. Це колишній депутат від партії регіонів, який після початку Майдану вийшов звідси, Давид Жванія. Ще не впав,
Гармати гуйлями наступали, пів до другої години. Гармати гуйлями наступали, пів до другої години. Радіо «Свобода» повідомляє, що їхнього кореспондента поранено. Оце українська редакція «Радіо «Свобода», до речі, офіс якої знаходиться на Хрещатику. Їхнього кореспондента поранено, але не тяжко, зараз йому надають допомогу в редакції. А там бочки, здається, якісь палали. Вони тільки що там були біля цього. Чи це вже не бочка, це щось серйозніше? Та може це наш. Та може наш є, ми на заміну. З тримом своїм. Так що, дівчат змінили хоч? Я їх не знайшов. А, боже. Ну це нижче? Ну вони.